17-річний хлопчик помер через недбальство поліції. Як ви вважаєте, чи має Аваков піти у відставку? Не через недбальство, а через злочин. Яке це недбальство? Два п'яних поліцейські убили хлопця. Ті, хто вбив цього нещасного хлопчика 5-літнього, повинні сидіти в тюрмі. Пожиттєво. Це вбивство. П'яні напилися і тот. І начальство, яке набирає таких уродів на роботу, дає їм зброю, дає їм зарплату, українці платять їм зарплату. За що? Щоб вони оцих малих дітей убивали? Чи малих, чи дорослих? Тому пожиттєво в тюрму, а начальство вигнать із вовчим білетом, сраною мітлою. Щоб ніде близько ніколи не отримали ніяких посад. Я щиро співчуваю рідним і близьким цієї сім'ї. Не дай Бог нікому з батьків переживати таку трагедію. Не дай Бог. Імпічмент, президентський варіант, буде сьогодні пробувати внести до порядку денного сесії. Ви думаєте, варто голосувати вже сьогодні за цей документ? Чи знайомилися ви з ним особисто? Чи підтримуєте цей документ? Чи все ж таки варто голосувати за законопроект про ТСК? Варто голосувати. Це закон мій. Я автор цього закону. Ми зареєстрували закон про імпічмент у 2015 році. Порошенко робив усе, щоб заблокувати і не прийняти цей закон. Президент, незалежно від його прізвища, повинен відповідати перед громадянами, перед... Вам нормально, непогано? Ні? А чого ж ви тут? Президент повинен відповідати за свої дії перед громадянами і перед законом. І не повинно бути людини ні однієї в країні, яка б не підконтрольна громадянам і не підконтрольна закону. Тому закон про імпічмент проголосувати, скасувати депутатську, суддівську і президентську недоторканність, щоб всі були рівні перед законом. Тому я в 15-му році зареєстрував цей закон і усі ці роки добивалися його прийняття. Переконував Порошенка проголосувати, він злякався, не проголосував. Великий президент називає себе великий президент, або ягуз, тому що боїться відповідальності, боїться вийти до людей. Я сподіваюся, що Зеленський не побоїться підписати цей закон про імпічмент, який буде прийнятий, і закон про ТСК, тому що це реальні інструменти парламентського контролю. От і побачимо, наскільки відповідає його програма його діям. Бо Порошенко теж декларував і відкриті списки, і зміну виборчої системи, і відповідальність влади перед громадянами. Тільки все це закінчилось на папері. І забули про програму одразу після виборів. Побачимо, що буде робити Зеленський.